Лідери з розкриття наркозлочинів – одні з кращих у розслідуванні економічних правопорушень. Такими результатами похвалилися в обласному управлінні міліції. Цьогоріч тільки за кримінал засудили 4 тисячі осіб. Така статистика начальника обласного відомства Владислава Пустовара тішить. Та загалом своєю роботою та діяльністю управління головний міліціянт незадоволений. Чому, знає Ірина Малюкова. Одні з лідерів розкриття економічних та наркозлочинів. Так правоохоронці Черкащини закінчили 2014-й. Хоч зазначають, є й негативні аспекти. Серед негативних тенденцій слід відмітити збільшення кількості умисних вбивств, фактів нанесення тяжких тілесних ушкоджень та незаконних заволодінь транспортними засобами. Водночас органи внутрішніх справ області вжито відповідні заходи з метою забезпечення контролю за оперативною ситуацією, розкриття і розслідування злочинів. Оперативники області щоденно отримують понад 300 повідомлень про правопорушення. При цьому зазначають, незважаючи на складну ситуацію в країні, міліція охороняє громадський порядок якісно. Загалом з початку року органами внутрішніх справ області зареєстровано 120 тисяч заяв, повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. З них більш ніж 24,5 тисячі відкрито кримінальних проваджень. Роботу над помилками правоохоронці проводитимуть у році прийдешньому, бо на меті мають, говорить головний міліціонер області, збільшити відсоток довіри до відомства. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, Вікка новини.